У Рівному вночі затримали молодика, якого запідозрили у тому, що він намагається збути наркотики. Його довелося наздоганяти. Події розгорталися опівночі на залізничному вокзалі. Патрульним надійшла інформація про те, що невідома особа продає там наркотичні речовини. На місці події поліцейські побачили чоловіка, який підпадав під орієнтування. Однак під час перевірки зловмисник кинувся навтьоки. Стоять! Стоять, поліція! Взяв, є! Руки за спину. За спину руки. За спину руки, я сказав, швидко. Руки за спину. 51-104 на зв'язок. Затримали на колі. На колі. За спину руки, швидко. Ти подав по орієнтуванню. Втікала. Втікала. Зараз до вас буде застосований спецзасіб кайданки. Поліетиленовий пакетик з речовиною, зовні схожою на марихуану, патрульні знайшли поруч. Затриманим виявився 39-річний рівнянин. Його інспектори передали слідчо-оперативній групі, яка прибула на місце події.